Ростуть, як на дріжджах. Закарпатці кажуть, з часу вторгнення окупантів ціни на ліки помітно підвищилися. Ясно, що виросли. Але якщо треба, то поберемо. Нікуди діватися. Ми щотижня підвищуються і підвищують ціни. Я вже не знаю, чому ніхто це не зробив. Ніколи не беру перші аптеці. Я пройду цілий ряд аптек, тоді повертаюся, купую там більше. Так і не тільки це стосується аптеки. Експерти підраховують, ціни в аптеках в середньому зросли більше, як на 50%. Тож на здоров'ї не зекономиш. Особливо несолодко приходиться людям із хронічними захворюваннями, яким призначають безперервний прийом препаратів. Та, на щастя, програма «Доступні ліки» продовжує свою роботу. Налічує понад 400 препаратів, а якщо точніше буде 431 препарат. Урядова програма розширена в плані патології, які це і серцево-судинні захворювання, це і цукровий діабет другого типу, це і цукровий діабет першого типу, тобто видача інсулінів, це і бронхіальна астма, це і препарати для профілактики інсультів, інфарктів, це і при патології розладів психіки і поведінки від епілепсії, хвороби Паркінсона і хронічно-обструктивні захворювання легень. Як працює програма? Пацієнт отримує спеціальний рецепт від сімейного чи лікуючого лікаря, знаходить аптеку з наліпкою «Урядова програма «Доступні ліки» та здійснює безкоштовні чи зі знижкою закупи. Міністерство ж виділяє субвенцію на регіони, з якої кошти повертають до аптек. Наразі в області 316 аптек беруть участь у програмі «Доступні ліки». На першому місці або саме більше видано рецептів за минулий рік. Це Мукачівська аптека номер 35, яка отоварила понад 62 тисячі рецептів. На другому місці теж Мукачеві номер 18. І на третьому місці з Міжір'я 34 тисячі, понад 34 тисячі рецептів отоварено одну аптеку. Це надзвичайно велика титанічна робота. Понад 10 мільйонів рецептів на суму більше 2 мільярдів гривень реалізовано в рамках програми по всій Україні. 1,3 мільйонів рецептів отоварено на теренах Закарпатської області. Минулого року, незважаючи на труднощі, пов'язані зі війною, програма теж працювала. Аптеки видавали ліків на понад 800 тисяч рецептів. Через війну та велику кількість переселенців довелося дозволити використовувати у програмі не тільки електронний рецепт, а й звичайний, паперовий. Мають плани і на 2023 рік. На 23-й рік і уряду, і Міністерства охорони здоров'я є щодо розширення наповнення як базовими препаратами до цих захворювань, так і іншими груп препаратів, поступово розширюючи, щоб пацієнти мали можливість, отримавши рецепт від сімейного лікаря, звернутися на отоварень. Найчастіше жителі Закарпаття купували препарати від серцево-судинних захворювань та діабету.